Тепломережа до зими готувалась ретельно. Котельні відремонтовано, опалювальні системи в будинках перевірено. ЖЕКи теж не пасуть задніх. До зимових холодів готуватись комунальники почали ще навесні. Опалювальний сезон розпочався практично безаварійно, каже начальник першого ЖЕКу Володимир Вашкулат. Залишились проблемні одиничні випадки, де ще є скарги мешканців на температурний режим, але вони пов'язані більше з проблемами самих в експлуатації вже внутрішньоквартирних мереж. Головною проблемою неякісного теплопостачання в квартирах є переоснащення систем опалення, каже головний інженер ЖЕКу номер 1 В'ячеслав Толкач. Через те, що люди виносять батареї на балкони, роблять теплу підлогу, зменшують діаметр труб та не враховують всіх тонкощів будови тепломереж, страждають сусіди. Температура в оселях різна, а податки однакові. Нарахування роблять згідно показників своїх, наприклад. Вони дали тепло, на будинок іде тепло, поступає, а що в квартирі тепло не доступає, це їх якби не касається. Ну, з однієї сторони воно і правильно, а з іншої до них також йдуть звернення мешканців, тому ходимо, наприклад, і обстежуємо. ОСББ знаходяться в чорному списку тепломережі через борг за тепло. Голова правління співвласників «Злагода Плюс» Борис Ковальчук каже, що будинки, які у власності ОСББ мають свої дахові котельні, опалюють оселі самостійно. Тому мешканці по-господарськи відносяться до утримання своїх будинків. Люди самі являються власниками свого будинку. Розумієте, вони господарі тут. Це весь будинок належить тим, хто тут живе. Вони самі слідкують за цим, самі підтримують його. Заяву тепломережі про те, що товариства співвласників будинків не платять за опалення, пан Борис спростовує. Каже, що залишилось мало будинків, які отримують послуги від міських котелень і входять у власність ОСББ. Більшість таких багатоповерхівок дуже старі, відповідно опалювальні системи в них зношені, а люди відмовляються платити за послуги, яких не отримують. Дуже просто, є ОСББ, які залежать від яких опалення не від дахової котельні. Це ж різні будинки, старі будинки, наприклад, не мають своєї дахової котельні. Вони опалюються від тепломережі. Ну, видно, в них якісь проблеми з тепломережею. Я не знаю, які послуги надає тепломережа, так і оплачують мешканці, розумієте? Сьогодні ні за що платити ніхто не буде. Платять тільки за спожиті послуги. Головною проблемою холодних батарей фахівці ЖЕКу називають переоснащення тепломереж у будинках. Бориспільці звинувачують у цьому тепломережу, нарікаючи на неякісну роботу котелень і занадто високу ціну послуг. Комунальники наріжним каменем називають борг, який щодня збільшується через несплату населення за тепло. Олена Скринник, Едуард Сусла, Антон Сидоренко. Новини телеканал «Бориспіль».